собі поставив, що ти тут будеш робити для України? Ти ж не для себе сюди приїхав. Ні, бо я, чесно... Не як пенсіонер якийсь там, знаєш, там, відпочивати. більше заробляв в Канаді, то тут. І, до речі, я не беру гроші. Я пробую жити чесне життя. Там, як я заробляв в бізнесі і працював, так? Тут трохи традиції інші. Знає? Але що мене справді було... Я думав, що я можу тут допомогти своїй країні. А чим конкретно? Наприклад, розмовляти і писати за демократичні цінності. Це є найважливіше. Пояснювати українцям західні цінності? Чи пояснювати західним людям англійською мовою, що відбувається в Україні? Чи і те одночасно? Те і те одночасно. Тобто мене запрошують багато, щоб іти розмовляти, я читаю лектури, наприклад, на теми трансформаційні цінності і добудування демократичної системи. В той самий час люди кажуть, один мій редактор сказав від Нової Європи, сказав, що я був одним з найліпших посередників для Заходу, щоб зрозуміти Україну. Оце... Чесно, і я був не зразу, це забрало пару років, бо це суспільство не є таке простеньке. Звісно, тобто ти сам самому важко було. Ми все знаємо за це. То мене забрали, я нічого не говорив, нічого не писав 2 роки. Тільки дивився. Слухав, дивився, аналізував. Так, і я знав, які були, і ще знаю, до речі, які тут є проблеми і що треба перебороти. Корупцію, що це значить жити з гідністю, що значить жити за законом, що є обіцянки, коли ти живеш, коли суспільство живе за законом, що є плоди цієї системи. Наприклад, це в письмі пишеться так, як ти будеш жити по закону, Бог тебе буде благословляти. Тож, як ти будеш і ти займаєшся шукати правду, в кінці ти будеш визволений і будеш знати, що це є свобода. Ну тут це зрозуміло, але це все ж таки такі загальні речі. Вони зрозумілі, все правильні, але загальні речі. Але ось конкретне запитання. Ти пишеш для англомовної преси тут, в Україні, так? Це Київпост. Київпост, New Europe, в Брюсселі, так. New Europe. Atlantic Council в Вашингтоні, так. Ну це круто, насправді круто. Це, тобто, і ти пишеш, а в Канаді читають тебе про Україну теж. Так. І про Крим ти теж пишеш, і про наші народи, про окупацію, і про все про війну. Не так багато, як я хочу, почесно, хто ліпше пише за це, чим ти. Ні, слухай, я англійською мовою не пишу, на жаль. Є люди, які пишуть англійською мовою. До речі, в Київпост є чудова Галина, авторка, яку я хочу запросити. Добре, що я зараз згадав, я обов'язково її запрошу. Яка дуже круто пише про Кремли, вона знає тему цю, і ти з нею знайомий теж. Що зараз важливо? Знаєш, багато хто каже, що Захід втомився від України, що Захід вже хоче там домовлятися з Росією якось там без України, без того, щоб враховувати всі наші інтереси. Багато що кажуть. Як це зараз, на твою думку, відбувається? Розуміння того, що таке Росія є в Канаді, на Заході? Там. Так. Я би сказав, це дуже таке, можна відповісти на різних етажах. Я би сказав, що це номер 1. Люди не знають, що це Україна. Тобто, як не знають? Майдан вони знали, вони війна. Це знали, але це було якийсь момент такий. Але чи вони знають, деякі не відрізняють Україну від Росії? Досі, так. Наприклад, я зацікавив, і це, що одна моя, я багато пишу, коли є розмови між Вашингтоном і Києвом, я людям розповідаю за національну наративу.
України, і це не є тільки, що Захід не розуміє, так? Але я можу тобі чесно сказати, що Україна і політики, уряд України ще не може і ще неправильно передали, що є національні інтереси України. Це є